Пане Олеже, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю вас. Ви голова Запорізької державної районної адміністрації. Власне, що змінилося у вашій роботі від початку повномасштабної війни Росії проти України і які найголовніші завдання зараз постають? Я для себе зробив додаткову команду із радників, які можуть виконувати от ці кризисні завдання, які можна відправити десь, територія вже доволі багата, територіальних громад на території Запорізького району, 17 територіальних громад, і включає місто Запоріжжя і місто Вільнянськ. Це саме густонаселені території на цей час. Зараз на території перебуває десь приблизно 1 мільйон 100 тисяч людей. І сюди з'їжджаються з Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської, Ніколаївської областей, міста Запорізький район і міста Запоріжжя. Сумасшедша нагрузка і відповідальність зараз є на всіх службах та ланках влади, відповідальність за всіх цих людей і за всі ці процеси. На території Запорізького району образувалась така, знаєте, Запорізька область по факту. Вот, это же единственный неоккупированный район во всей Запорізькій області. Тому на території району йде така сумасшедша праця по обслуживанню всього населення та підготовки до визволювання усіх наших запорізьких міст. А які виклики зараз виникають? Зокрема, не за горами, скажімо так, вже і опалювальний сезон. Що з цим? Чрезвичайні виклики – це постійне руйнування в результаті обстрілів ворогом. Це і місто Запоріжжя страдає, ми всі це бачимо і знаємо, і чуємо по ночам. Також є питання по віддельним територіям, які знаходяться дуже близько до лінії розграничення, розмежування. Це наша Камишевахська громада, Терновацька, Таврійська, Новоолександрівська, Кушугумська громада. По ним постійно прильоти, постійне руйнування, є жертви серед місцевого населення. От, ну, теж працюємо в даному направлінні. Це окремий пласт питань. Інше питання – це підготовка до опалювального сезону. Ми відпрацьовуємо на рівні усіх гілок влади на случай самих критичних, самих страшних ситуацій. Якщо не буде електрики взагалі, якщо не буде водопостачання взагалі, якщо не буде опалювання, можливості опалювати домівки і будинки взагалі, тому відпрацьовуємо різні варіанти сценаріїв. Це і пункти обігріву, це і альтернативні котельні, які можуть працювати на пелетах, на дровах, на вугіллі, на брикетах, там, на мусорі навіть. Вот. Це можливі розташування людей по території, якщо це буде переміщення цих людей, там руйнувався дом і або квартал. Ми ж не розуміємо, наскільки цинічно і далеко піде ворог. Тому як буде проходити у нас зимній період, ми готуємося до самих худших сценаріїв. Скільки приблизно на сьогодні плануєте організувати пунктів обігріву? І чи будуть вони лише в Запоріжжі, чи, можливо, по території району розміщені? Це теж розділяється на дві частини. Частина – сільська місцевість, і там територіальні громади, які створюють на базі шкіл, на базі дитячих садочків, на базі домов культури, вони планують пункти обігріву. Совмісно з цим повинні працювати і сховище, бомбосховище. Тому, коли ми плануємо пункт обігріву, ми підтягуємо, де можуть люди сховатись на случай обстрілу і руйнування. От, тому туди йде альтернативні істочники опалювання. Також туди обов'язково він комплектується генератором і зберіганням топлива пального або там, бензину, або дизтоплива. Також формуються определені запаси їжі, це ніякі пакети гуманітарної допомоги. Також питна вода
і віддільна кімната, де можна надавати медичну допомогу, і вона облаштовується усіми необхідними ліками для первинної допомоги. От. По Запорізькому району таких пунктів створюють на обслуговування порядка 9 тисяч людей. А по місту Запоріжжя це віддільне питання, тому що місто Запоріжжя – це густонаселена територія, і вона більше – це багатоповерхівки будинки. І тому це питання гаразд складніше, ніж сільська місцевість, тому що вона состоїть ще й із частного приватного сектору, і там це проще реалізовувати це питання. Запоріжжя буде, не буде робитися зараз, воно ділиться на сектори. В цьому сектор образується вокруг приміщення, яке є пунктом обігріву, і є бомбосховище. І таким чином воно формує вокруг себе такий некий хаб, де ми можемо приймати людей, які потрапили або під руйнування, або взагалі відсутнє опалення. От. І для міста Запоріжжя планується віддільний план по от, усім цим мероприятиям. Якщо говоримо про громади, які входять до Запорізького району, але, наприклад, дуже постраждали від обстрілів, і там взагалі немає, люди позбавлені опалення. Як з цим? Чи продумували, можливо, буржуйки, можливо, дрова, можливо, пілети, теплі йде. Речі? Як все буде це є, звісно. І буржуйки є, і є шкіли, які вже облаштовані альтернативними котлами. У нас пройшли наради ще в серпні, мабуть, де кожна територіальна громада захищала свій паспорт на період опалювального сезону. Вони розраховували, ісходя із кількості людей, які проживають, мешканців на території, і скільки їм потрібно альтернативних істочників опалювання, скільки потрібно дров, скільки потрібно вугілля, брикетів, пілетів. От. І на цій нараді голова територіальної громади лично або там сам доповідав і відстоював своє бачення на от ці всі мобрезерви по опалюванню. Вони брали кількість людей, кількість домогосподарств, кількість от цих от пунктів обігріву і надавали нам дані, скільки їм потрібно всього цього. На базі районної державної адміністрації це об'єднялося в віддільний там ліст, і заявка подавалась уже на обласну військову адміністрацію, і далі вона йде на міністерство, на профільного міністра. Чи підраховували, що з руйнуваннями, скільки зруйновано приватного сектору, скільки інфраструктури і хоча б в середньому, скільки завдано збитків? Коротка справка по пошкодженням. Найбільше пошкоджень зазнали громади. Запорізька міська рада – 207 об'єктів житлового та 15 нежитлового фонду. Камишевакська громада – 240 об'єктів житлового та 7 нежитлового фонду. Новоолександрівська громада – 200 об'єктів житлового і 7 нежитлового фонду. Таврійська – 140 об'єктів житлового та 5 нежитлового фонду. Кушугумська – 98 об'єктів житлового та 1 нежитловий об'єкт фонду. От це вкратце те, що я можу сказати. А, власне, в середньому збитки завдані, які збитки терпить бюджет району? Нас підтримує і обласний бюджет. Дуже-дуже багато, такий, знаєте, потужний донор – це місто Запоріжжя. Бізнес потрапив в такі умови, дуже складні, да? І є руйнування об'єктів промислових. Тому бізнес у нас десь, наверное, мабуть, процентів на 70 став менше працювати, і в бюджеті робиться, ну це мільйонні кошти. Але оскільки військові частини в нас зареєструвались на території міста Запоріжжя та Запорізького району, зі своїх заробітних плат вони відшкодовують в бюджет місцевих територій,
И у нас за счет вот этого налога, наоборот, выросли суммы. Но если компенсувати одно до другого, ну, це больше, чем 500 миллионов. Ну, если казати дебет-кребет, да, то це нам не вистачає. Так, но у нас и затраты поменьшились с точки зрения обслуговывания, потому что там, ну, мы перешли на більш економний режим существования. Так? І усі залишки, які у нас є, вони йдуть на підтримання територій та військових. А шляхи наповнення, можливо, хтось уже з міжнародних партнерів, можливо, фонди, донори пропонували співпрацю, гранти, аби дійсно наповнювати бюджет? На території Запорізького району постійно працюють фонди Красного Креста, фонди ООН, Норвежський фонд НРСІ, Kitchen, World Kitchen, который кормит обидами там и пакеты раздає. Ну, тобто дуже багато различных волонтерских фондов, таких глобальных. Ну, например, НРСІ, Норвежский фонд НРСІ, він відпрацьовує зараз проект по ремонту и частичной замены водопостачання. Горводоканал, я їх кооперував і був на першій зустрічі. Так, Новоолександрівська громада, Михайловська громада та Михайло-Лукашівська громада. Тобто вони, що вони роблять? Вони дають стройматеріал, ну, які труби вони дають, та это саме другі там матеріали, зварювальний установ, тому що це буде така пластикова труба спеціальна, і вони дають станок для того, щоб ці труби зварити. І там є ділянка, яку буде замінено цими трубами. І таким чином можна бути в літній період, менш буде поривів на території. А з водою у нас були цей сезон дуже такі проблемні моменти. І приходилось в онлайн-режимі вирішувати це питання. І водоканал, і облводоканал постійно там на своїх мережах працював і відпрацьовував ці моменти. І вони дають, а місній територіальній громаді потрібно тільки уложити та засипати цю траншею. Все. Тобто, вважайте, що там 80% вони оплачують. Вони дають стройматеріали такі, як ОСБ-пліти і ізоляційну пленку, яку при руйнуванні потрібно там постійно закривати вікна, які повибували там двері, дуже швидко закрити дах на будівлі і от цю пленку. Тому вони дають як роздрібно цей стройматеріал, так і комплектом, вже готовий там раз і змонтували, а вікно закрив. Тобто не треба піліти, там собирати і так далі. Евакуація. Запорізький район є прифронтовим і загалом все одно люди евакуюються, і Запоріжжя приймає, і різноманітні громади Запорізького району. Чи знаєте, на сьогодні скільки людей прийняв Запорізький район в цілому і яка подальша їхня доля? Чи виїжджають далі, можливо, по Україні, можливо, за кордон, чи осідають в районі? Ну, більше 160 тисяч було евакуовано з окупованих територій, приїжджали. Але ми після реєстрації намагаємось і як можна більше цих людей, щоб вони їхали далі. Тому що ми прифронтова територія, і як буде далі розвиватися ситуація, ми спрогнозувати не можемо. І тому, якщо менше буде людей осідати в місті Запоріжжя та Запорізькому районі, то це буде нам легше гаразда, тому що навантаження на різні соціальні там сфери та больниці, там об'єкти житлового фонду. Вот. А ми ж не знаємо, як буде руйнувати критичну інфраструктуру в опалювальний період ворог. Тому ми постійно з ними працюємо, щоб вони від'їжджали далі. Є такі люди, які Гуляйпілля, Оріхов постійно знаходяться в зоні обстрілів. І туди люди виїжджали і поселилися на правому березі, і далі виїжджати не хочуть.
Тому там то поїдуть, посмотрять, як там, там дом живий, не живий, там квартира жива, не жива, і повертаються. І от так мігрують. От таких людей тяжко далі відправляти. Наприклад, там з Бердянського чи Мелітопольського району таких людей легше відправляти, тому що там влада ворога, вони окуповані території, і тому вони там не повертаються, а їдуть далі вже як-то влаштовуватися, тому що працювати треба, гроші заробляти треба, як-то там далі жити треба. Тому вони далі від'їжджають там Центральна Україна або взагалі виїжджає кудись там в Європу там, і так далі. Ну, тобто в різному моменті по-різному все відбувається. Але ті люди, які евакуйовані і залишаються безпосередньо в Запорізькому районі, чи, наприклад, допомагаєте з пошуком житла, якщо немає родичів, де люди можуть розміститися? У нас є временні там переночувати, наприклад, там день, два, три, не більш того. Тому що ну, ми дуже ограничені цим житловим фондом. І якщо ми зараз все закроємо, а потім ми вже не можемо далі з іншими людьми працювати. Нам треба навантаження на Запорізький район, а він зараз приймає, ну, усіх приймає, 4 області він приймає. І все це навантаження на бюджет, на житловий фонд, там, на всі служби. Тому нам потрібно їх далі відправляти. Ми з ними працюємо, щоб вони від'їжджали. Як щодо з функціонуванням закладів, медичних закладів, закладів освіти, комунальних закладів? Чи доводилось якось змінювати, можливо, їхній режим роботи? Та ні, усі працюють штатно, працюють в штатному режимі. Ми довго вирішували онлайн чи офлайн. От, будемо навчати дітей. І остаточно вже там ближе там к началу учебного року ми прийняли остаточне рішення, що ми будемо навчати онлайн. Тому що і прильоти більше стало прильотів, і вони більше стали там по житловому сектору більше руйнування. Тому і ми не стали ризикувати. Ну, от, що ми брали на увазі? Наприклад, там якась громада, яка подалі знаходиться від лінії фронту. Але є громади, яких там школа має бомбосховище. Все добре в неї, прильотів немає. Но деякі діти доїжджають на шкільному автобусі 40 минут. 40 хвилин. І якщо автобус їде, а в цей час по дорозі йде обстріл, коли вони сховаються? Їм біжати нікуди. Як зібрати припуганих дітей з всього того автобуса? І куди? В полі ліч? Ну, це ж не вирішені питання. Тому, коли ми усі ризики відпрацьовуємо, ми для себе прийняли рішення, що ми не будемо ризикувати в даному випадку. От як лінія фронту йде, там кілометрів за 50, за 70, тому можна буде переходити на офлайн-образування. Медицина. Чи вистачає лікарів на сьогодні? Оскільки також евакуювалися лікарі, виїжджали. Як на сьогодні з роботою медичних закладів? Виїжджали. Ну, це не було так, знаєте, там прям авралом. От, ну, десь там на рівні 5-7%. І, однак, до нас приїжджали з евакуйованих областей, і ми компенсували втрати по лікарям. Є, мабуть, питання по якісь окремим там спеціальностям, які там більш-менш унікальні. Це може бути. Але взагалі то там все добре. Волонтерами ведеться спецбесіда, і ми закрили Новоолександровську, Камишевахську, якусь третю громаду, зараз не пам'ятаю, якусь третю громаду. Ми закрили скорими допомогами через волонтерів. І яка процедура? Поки військові нам не скажуть відбій тривоги, так, швидка допомога не може доїхати до міста, де є поранена людина. І вона чекає. А людина може істекати кров'ю.
І вона може загинути, тому що вовремя допомога не оказана. І в мене була там співбесіда з головою територіальної громади Камишувацької. От, він каже, якщо б мене була б от ця от автівка, я би сам би сів би і привез би. А ми обсуждали, значить, була жінка, в результаті обстрілу відірвала ногу, і вона стікала крові, і вона погибла, загинула, тому що вовремя їй не оказали допомогу. От. А швидка не могла виїхати, тому що їх військові не пропускали. І от таке. І десь через 2 тижні волонтери подарували з правим рулем. Ну, яка різниця? От. Подарували швидку допомогу. І потім от Нову Олександрівську закрили швидкою допомогою. Нам ще потрібно Комишуваху, Таврійське і Тернувати. От 3 громади би закрити такими би швидкими допомогами. І тоді, ми, якщо військово не пропускає, то місцеві жителі можуть за цю автівку сісти і вивезти своїх поранених. Головне, що автівка буде в громаді знаходитися. Так, вона постійно знаходиться в громаді. Так, так. Власне, закінчився і майже закінчився сезон збору врожаю. Що зі збором врожаю? Які, власне, збитки потерпів Запорізький район і чи вдалося хоч щось зібрати? Ні, зараз питання контрольоване. Мені більше, я переживаю за наступний, там, 23-й рок. От я за це. Там, в нас в силу того, що Одеса не пропускали порти, і було врожаю пройшлого періоду не вивезено. Це більше було питання, ніж збір. Потім, коли був збір врожаю, все забрали добре і все було добре. Там, де можна було, там, де не було мінірування полей, там не було обстрілів. То фермера, територіальна громада напряму з місцевим підрозділом домовлялись по временним коридорам, і вони осуществляли збір врожаю. От. Зараз буде сіяти озимку, теж все це. Мені більше, знаєте, що так от бентежить, то що ціна пального виросла, а ціна стоїмості врожаю, там, пшениці або там, рапсу, або іншої там, культури стала менше. І дуже виросло плече логістики. От. Тому сам фермер перестав отримувати ту додаткову прибиль, яку він мог би потратити там, на средства защиты рослин, на удобрення, на закупку завдяляють пального. Якісь докупати там техніку, тобто нарушається від от, цикл от этого інвестування в територію. От за счет того, що немає додаткових прибилей у агрофермерів. І нам ну, по цьому питанню потрібна підтримка держави. Війна є війна, є ж пріоритетне, так? І зараз уся країна працює на обороноздатність. На зараз от стоїть потреба зимнього одягу, там зимнього взуття. І ми також, щоб ну розуміли, місто Запоріжжя виділяє 25 мільйонів на нашу територіальну ту бригаду, на бригаду тероборони 110-ї. І область збирає з районами ще 25 мільйонів, ми 50 мільйонів їм на от, вирішення цього питання додатково виділяємо з місцевого бюджету для того, щоб наші воїни взимку були не як орки. То, що ми там бачимо з ними, щоб у них все було. У Запорізькому районі відкрився центр, так, по допомозі родичам, де зникли солдати, де зникли воїни, які захищають нашу батьківщину. Власне, як довго вже працює цей центр і яку допомогу там можуть отримати? Він працює десь третій вже, так? Третій, мабуть, третій тиждень. От, значить, це координаційна рада зроблена при віце-прем'єр-міністрі Ірині Верещук.
От, в областях, які потрапили, от, ведуть військові там дії, да, де є частини, от, зроблені ці координаційні центри. Там працює сам координатор Єлена Орешкіна, там працює психолог і там працює юрист. Вони відпрацьовують весь механізм взаємодії з владою. Там взаємодії з військоматом, взаємодії з військовою частиною, взаємодія з правоохоронними органами, з адміністраціями військовими. От. Вони от працюють от весь цей круг для того, щоб сім'я, яка потрапила в цю біду, вона не відчувала себе покинуто. Це по-перше. А по-друге, щоб можна було б контролювати весь механізм визволення полоненого. Пане Олеже, я вам дякую за розмову. Сподіваюся, що наступного разу також будемо зустрічатися і говорити вже про інші пріоритетні завдання і вже тоді, коли здобудемо перемогу над Росією. Добре. Слава Україні! Героям слава!